Чуємо до слова голову Чернівецької обласної ради Івана Монтіна. Шановні вишнівчани, буковинці, гості нашого краю, зарубіжні гості, з приємністю хочу вас всі привітати зі святом. Христос народився! З Новим роком! З Василем! Хочу від імені обласної ради депутатського корпусу також всіх вітати з Новим роком! Бажати вам в цьому новому році всього найкращого, щастя, здоров'я, миру, добра і Божого благословіння. Божого благословіння на кожну домівку. В минулому році, в грудні місяці, ми, обласна делегація від Чернівець, Буковини, відбули в Румунії, де також святкували Буковинську Маланту. Сьогодні присутні голова сучасного повіту Георгій Флутур, я також хочу привітати його в нашу присутність. Дорогі друзі, обласна рада завжди буде підтримувати такі гарні фестивалі, всі традиції. Ми не маємо майбутнє, якщо ми не знаємо свою історію. Тому на рівні обласної ради було прийнято рішення заснувати фестиваль Буковинської Маланти. І надіюся, що і надалі ці традиції будуть дотримані, і ми будемо святкувати, незважаючи ні на що. Можливо, наші вороги думають, що ми опустимо голову. Ми вміємо працювати, ми вміємо захищати нашу державу, і ми вміємо також і святкувати. Зі святом вас всього найкращого, з Новим роком та Різдвом Христовим! Дякуємо. А до слова запрошуємо